От ти, про що я сказав, символічний знак, який, от, покажіть, будь ласка, квіти, той вінок, от мені нагадав він особисто похоронний вінок, за яким стояв Путін і давав свою прес-конференцію. Ти знаєш, якби потім за цим похоронним вінком не стояв Сі Цзіньпін, то мені б здалося за такою конспірологією і традиційним східним натяком, тонким натяком на дуже товсті, на дуже тяжкі обставини. Крім того, більше того, ну як воно буде, ми побачимо.